задержались буквально 3 месяца. Це біля, ви ж бачите? Ага. І зараз знищили. Ну, відмовимо. Ми молоді. Це, знаєте, да, наєм. Да, наєм носі. Ваше, він теж дітки. Ваше? Тримається, тримається, да, дитина. Дуже хочеться мені в Києві заспівати на окремій сцені, там, де вони будуть показувати англійську оперу. Хотів. Набрали взагалі? Я за прокурором встигли. Згідно ісландської традиції, розговіння починається, як тільки сонце сіло. Зараз я прочитаю азан. Азан читається в напрямку кибли. Кибла – це напрямок, на який моляться мусульмани. Символічним є те, що кибла у нас тут, в Україні, вона в напрямку Криму. Аллах, які дарував писання